На Stargard Sport розпочинаємо нову рубрику «Українські команди, які ми полюбили». За результати, досягнення, атмосферу, віддачу на футбольному полі або що. Привіт, друзі! І перші наші герої – це футболісти донецького «Шахтаря». Щоправда, мова піде не про сьогоднішніх гравців, а страшно це усвідомлювати – про футболістів «Шахтаря», які грали у складі гірників 20 років тому. У 2000 році «Шахтар» під керівництвом Віктора Прокопенка уперше в своїй історії вийшов до групової стадії Ліги чемпіонів. У квартеті з Арсеналом, Лаціо та Спартою гірникам вдалося посісти третю сходинку. В останньому турі навіть розгромили канонірів 3-0. Проте підопічні Арсена Венгера тоді приїхали вже з путівкою у плей-офф, тому грали напіврезервним складом. Куди більше мені запам'ятався матч другого туру, коли «Шахтар» приїхав у гості до Арсеналу на легендарній Хайбері. І у середині першого тайму гірники вели у рахунку 2-0. На жаль, навіть нічию у тому матчі втримати не вдалося. Поразка 3-2. Але навіть незважаючи на неї, особисто я до сих пір пам'ятаю те відчуття казковості від того матчу. Тому пропоную прямо зараз згадати тих футболістів, які дарували те відчуття казки українським уболівальникам. Юрій Вірт провів чудовий матч у воротах «Шахтаря» на Хайбері. Тоді 26-річний голкіпер був основним у складі гірників, лишаючи на лаві запасних ще одного знакового кіпера для «Шахтаря» Дмитра Шуткова. На рахунку Вірта не лише відбитий пенальті, хай на добиванні таки забив гол «Арсенал», а ще кілька якісних сейвів. Юрій грав за помаранчево-чорних до 2002-го, потім повернувся до донецького «Металурга», ще грав за «Борисфен». А у 2007-му повернувся до «Шахтаря», де пробув на контракті до 2012 року, коли закінчив ігрову кар'єру і став до тренерської роботи. Головним тренером почав працювати у 2017-му у «Вересі», очолював «Рух», а з минулого року знову очолює «Верес», який нині виступає у першій лізі. З Михайлом Старостяком асоціювався правий фланг оборони «Шахтаря» до того, як там прописався Даріо Срна. У грі проти «Арсеналу» Старостяку було важко оборонятися. Доводилося грати проти діючих чемпіонів світу та Європи – Робера Піреса, Тірі Анрі, Сільвена Вільтора. Саме останній заробив пенальті для своєї команди у боротьбі зі Старостяком. Михайло грав у складі «Шахтаря» до 2004-го, потім виступав у складі російського «Шинника», «Кривбасу», а останні два роки професійної кар'єри провів у складі азербайджанського «Симургу», після чого став працювати тренером у юнацькій системі «Шахтаря». Сергій Попов, капітан того «Шахтаря», грав у центрі захисту у тому матчі і за рахунку 2-0 на користь своєї команди залишив її у меншості. Першу жовту картку Попов отримав уже на 10-й хвилині матчу, а на 45-й Попову довелося зустріти корпусом Патріка Віера, аби той не втік на побачення із Віртом. Друга жовта, і «Шахтар» лишився у меншості. Цілком ймовірно, що у рівних складах з капітаном на полі гірники могли б щонайменше не програти у тому матчі. Попов грав за «Шахтар» ще 4 роки, після того 2 сезони провів у запорізькому «Металурзі» і на тому закінчив професійну кар'єру. Почав працювати тренером у системі «Шахтаря», тренував юнацькі збірні України, а з минулого року – асистент головного тренера у «Зорі». Дайнюс Глевецькас, литовський легіонер у тому складі «Шахтаря», у команді опинився за рік до того. Грав на позиції центрального захисника. Безпосередньої вини литовця, пропущених в тому матчі голах, не було. Грав за «Шахтар» до 2003-го, потім ще 2 роки провів у Маріуполі, та у 2006-му повернувся до Литви у рідний «Екранас», де закінчив кар'єру гравця у 2012-му. Зараз працює тренером у литовському клубі «Паневежес». Молодий В'ячеслав Шевчук відповідав у тому матчі, звісно ж, за лівий фланг захисту. З'явився у «Шахтарі» якраз напередодні тієї Ліги чемпіонів, але закріпитися у команді не зміг. Провів лише 12 матчів за сезон. Не заграв і у донецькому «Металурзі», а ось у російському «Шиннику» розкрився і транзитом через Дніпро у 2005-му знову повернувся до «Шахтаря», де провів ще 11 років, найуспішнішими з яких були останні роки. Тренерську кар'єру розпочав у юнацькій системі «Шахтаря», у сезоні 18-19 був головним тренером «Олімпіка». З'являється у якості експерта на футбольних телеканалах. Анатолій Тимощук, тоді 21-річний, молодий та перспективний, грав у опорній зоні «Шахтаря» проти Жиля Гріманді та топового Патріка Віера. У другому таймі після вилучення Попова Тимощук почав грати у центрі захисту. Став у «Шахтарі» капітаном, зіграв за команду близько 230 матчів, а у 2007-му перейшов до російського «Зеніту».
З ним виграв кубок та суперкубок УЄФА. У 2009-му перейшов до Баварії, з якою виграв Бундеслігу та Лігу чемпіонів. З Німеччини повернувся до «Зеніту» у 2013-му, а догравав у казахському «Кайраті». Після закінчення кар'єру працює асистентом головних тренерів у «Зеніті». Олексій Бахарєв, російський легіонер у складі «Шахтаря» у матчі проти «Арсеналу», вийшов також на позиції центрального півзахисника. Бахарєв став автором першого забитого голу у ворота «Арсеналу». Олексій взявся пробивати штрафний удар. М'яч влучив у Піреса і рикошетом від француза залетів у ворота. Девід Сімен вже був дезорієнтований і м'яч опинився у сітці. Гол записали на Бахарєва. За «Шахтар» грав з 99-го по 2005 рік. До та після грав тільки у складі російських клубів. Унікальний футболіст, бо зміг зіграти і за збірну Росії, і за збірну України. Близько 50 хвилин за кожну. Працював тренером у дитячій школі «Шахтаря». Зараз живе у Донецьку і тренує там 7-річних дітей. Віталій Абрамов – казахстанський футболіст у складі «Шахтаря». У тій грі проти «Арсеналу» діяв на лівому фланзі півзахисту. Як і Бахарєв, з'явився у «Шахтарі» після виступів у російському «Ротарі». У складі гірників надовго не затримався. За 2 роки зіграв майже 30 матчів і після оренди до донецького «Металурга» повернувся до виступів у російському футболі. Зараз працює тренером у «Роторі» Ю-19. Геннадій Зубов, звісно, що грав у тому матчі справа у півзахисті, де за позицію протидіяв Сильвіньо. «Шахтар» – талановитий півзахисник залишив після 10 років виступів у 2004-му. У жодному зі своїх наступних клубів не зіграв більше 15 матчів за сезон, і у 2007-му у 30 років Зубов закінчив професійну кар'єру. Зараз працює тренером у «Шахтарі» Ю-21. Сергій Ателькін вийшов у нападі «Шахтаря» у тій грі проти «Арсеналу». На його рахунку гольова передача на Воробея. За рік до тієї Ліги чемпіонів Ателькін повернувся до помаранчево-чорної команди зі своєї легіонерської частини кар'єри, де він грав за Лечче та Боавішту. У «Шахтарі» був до 2002-го, ще рік провів у донецькому «Металурзі» та закінчив професійні виступи у 31 рік. Помер на початку жовтня через проблеми з серцем. Йому було 48 років. Андрій Воробей, мабуть, головна зірка того «Шахтаря». Звісно, що грав у нападі проти «Арсеналу». Добряче попсував нерви у тому поєдинку Олегу Лужному. Український захисник канонірів збив Воробея, коли штрафний удар реалізував Бахарєв. Андрій самостійно завершив класну комбінацію та забив 2-й гол у ворота «Арсеналу». За «Шахтар» грав 12 років до 2007-го. На його рахунку 220 поєдинків, 114 голів. Далі виступав у складі «Дніпра», «Арсеналу», «Металіста». Закінчив професійну кар'єру у «Геліосі» у 2013-му. З'являється на футбольному телебаченні у якості експерта. Балотувався до Курахівської міської ради на Донеччині від партії «Слуга народу». Ймовірно, стане депутатом у цьому місті. Валерій Кривенцов – перший із запасних гравців «Шахтаря» у тому матчі, хто вийшов на поле з лави. На 58-й хвилині він змінив Абрамова. У наступному році Кривенцов залишив лави рідного «Шахтаря» після 10 років професійної кар'єри у цьому клубі. Далі по сезону грав за донецький «Металург», Волинь, казахстанський «Актобе» та 2 роки у запорізькому «Металурзі», після чого припинив ігрову кар'єру у 2006-му. Працював тренером у юнацькій системі «Шахтаря», виводив команду Ю-19 до фіналу юнацької ліги чемпіонів УЄФА. З нового сезону очолює першоліговий «Металіст» 19-25. Олексій Бєлік з'явився на полі на 70-й хвилині, змінивши Бахарєва. Йому тоді було 19 років. На професійному рівні грав за «Шахтар» з 99-го по 2008 рік. Майже 1,5 сотні поєдинків, більше 500 голів. Потім грав у складі «Дніпра» та запорізького «Металурга», де у 2013-му у 32 роки закінчив кар'єру гравця. Зараз з'являється на футбольному телебаченні у якості експерта. Сергій Ковальов з'явився на поле у складі «Шахтаря» останньому тому матчі, замінив Ателькіна. У складі гірників грав з 94-го року 1,5 сотні матчів. Той лігочемпіонівський сезон був останнім для Сергія у складі «Шахтаря». Працював скаутом у гірників, зараз начальник команди у запорізькому «Металурзі». Віктор Прокопенко очолював команду у тому єврокубковому поході. У наступному році подав у відставку з посади головного тренера «Шахтаря». У сезоні 2002-2003 років тренував російське «Динамо», потім повернувся до «Шахтаря», де став працювати спортивним директором команди.
У 2006 році став народним депутатом України. Помер у 2007 році. Не знаю, як вам, а для мене та перша справжня Ліга чемпіонів Шахтаря лишається чимось неймовірним. А той перший, хай програний матч проти Арсеналу лишається в моїй пам'яті казковою згадкою. А ви пам'ятаєте той матч? Я не є і ніколи не був болівальником Шахтаря, але саме той матч проти Арсеналу змусив мене полюбити саме ту команду Шахтаря. А які поєдинки гірників вплинули на вас, за що ви полюбили цю команду? Розповідайте про це у коментарях, а також підписуйтесь на Старгород Спорт, щоб дізнатися про інші знакові матчі інших українських команд, а можливо і Шахтаря. Пока!